Вчора в Ужгородській центральній міській клінічній лікарні сталася пожежа. Дим піднімався з підвального приміщення однієї з витяжних труб до приймального відділення. То вчора десь біля 12, після 12 години дня ми отримали, колеги отримали дим у приймальному покої. Вони були насторожені, визвали протипожежну охорону, станцію, приїхали машини, почали, йшов під потолками, під цими, йшов дим натяжними. Розібрали, по два бачили, що він іде десь із першого етажа. На першому поверсі побачили щиток, у якому сталося коротке замикання. Для безпеки пацієнтів вивели та на кріслах вивезли у двір лікарні. Всіх хворих, 150 хворих, що були ходячі і так далі, які потребували, ми вивезли на свіжий воздух і півтора години знаходилися на вулиці, ліквідували цю пожежу в підвалі і вернули їх на місто. Дякувати Господу Богу, що обійшлося без жертв. Загорання оперативно ліквідували. На місце прибули вогнеборці від 1-го державного пожежно-рятувального загону у складі 4 автомобілів, а також 20 вогнеборців. Вони з'ясували, що дійсно осередком є підвальне приміщення і, ймовірніше за все, через коротке замикання електромережі полум'я розповсюдилося по речам, які знаходились там, тож полум'я пошкодило 8 квадратних метрів речей, які знаходилися у цьому підвальному приміщенні. Зараз у лікарні майже усунули всі наслідки пожежі і працюють у звичайному режимі.